Чи не біля кожної виборчої дільниці у Тернополі черга? Повсередину пускають лише по кілька виборців. Це 112-та дільниця. Розташована вона у Тернопільській українській гімназії імені Франка. Поки люди стоять і чекають, аби проголосувати, ми запитуємо, чого вони очікують від місцевих виборів. Ради дітей прийшла, так би не пішла. Вони поки до корита не дорвуться, все забувають. Все мало, коли вже не їдять, я не знаю. Чекаємо, щоб все буде добре. Дякую. До виборчої дільниці заходимо і ми. На вході температурний скринінг. Його проходять усі учасники виборчого процесу, запевнила голова дільниці. Запускаємо по декілька людей з розрахунку на дві людини за один стіл. Соціальна дистанція, масковий режим, температурний скринінг, антисептики всюди. Ну, всього дотримуємось. Від ранку скільки вже людей прийшло? Багато? Це молодь більше чи люди старшого віку? В основному старші люди. Ну, постійний потік. Кількість вам ще не скажу, але постійний потік людей є. У залі для голосування потік виборців також контролюють. Всередині всі у масках та стараються дотримуватися соціальної дистанції. Для цього на підлозі наклеїли червоні лінії. За столиками, куди підходять виборці, працівники ДВК також у масках та рукавичках видають бюлетені. На місцевих виборах кожен з тернополян отримає або вже отримав по 4 бюлетені. Можливо, то, що важко розібратися, ну, пояснюю. Зі своїми ручками приходять, так? Хто приходить своїми ручками? В основному. Якщо ні, у нас є ручка для виборців. Коли бюлетені вже в руках, люди йдуть до виборчих кабінок, біля яких знову-таки черга. Кілька хвилин – вибір зроблено. Бюлетені можна кинути в 4 скриньки, попередньо їх опломбували. За процесом голосування стежать спостерігачі. За рекомендаціями МОЗ, на дільницях за можливості вхід та вихід повинні бути розділені. Тут на 112-й дільниці люди, які заходять голосувати, повинні пропустити тих, що виходять. Проголосували? Доброго дня, так. Як ви думаєте, зміниться щось після голосування на місцевих виборах? Сподіваємося, надія вмирає останньою. Щось треба змінювати, щось треба робити. Чи не забагато 4 бюлетені для вас було? Ну, я теоретично підготувалася. Один бюлетень мені був незрозумілий, чому я маю за районну раду голосувати. Там я не була підготовлена, поставила навмання, по суті діла, от і все. Активно від ранку голосують і на 125-й дільниці, що на Лисенка 8. Тут також черга з виборців. В приміщення пускають по кілька людей. Карантинних вимог дотримуються, запевнив голова ДВК. Відкрилися вчасно, в 8 ранку. Дотримуємося всіх карантинних норм. Є антисептики, в масках люди заходять, температуру міряємо. В принципі, все в штатному режимі нормально проходить. Всередині всі в масках, голосування проходить у нормальному режимі. Тут є окремий вихід для людей, які вже проголосували. 25 жовтня, у день місцевих виборів, дільниці працюватимуть до 20-ї години. Далі ДВК свої двері зачинить і працівники розпочнуть перерахунок бюлетенів. Наталія Дягель, Святослав Кабанов. Спеціально для провінційних вістей.